Пожежі в полях і екосистемах. Знищено понад 20 гектарів хлібних культур. Нагадаємо, як такого не допустити. Коротко про головне. Працювати з Олександром Олександровичем – класно. Розкажемо про нову виставку відомого фотографа Олександра Уса. Обласна молодіжна рада відновила роботу. Це новий етап в розвитку молодіжного руху на Миколаївщині. З'ясуємо завдання дорадчого органу. Сьогодні четвер, 20 червня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Катерина Рупташ і одразу до головних тем. Минулої ночі Росія завдала чергового комбінованого удару по Україні, застосувавши ракети повітряного та наземного базування, а також ударні БПЛА типу «Шахет». Окупанти атакували об'єкти критичної інфраструктури. Основний напрямок удару – схід України, зокрема Дніпропетровщина. Сили оборони збили 32 повітряні цілі, в тому числі 5 ракет та 27 ударних безпілотників. Миколаївщина знову була під обстрілами російських окупантів. Вчора в день удару зазнала Куцрубська громада. Ворог випустив реактивний снаряд залпового вогню «Град» по житловому кварталу. Через обстріл зайнявся сухостій на території приватних домоволодінь. Пожежу площею 3 гектари ліквідували рятувальники та місцеві жителі. Також було пошкоджено житлові будинки та фельдшерсько-акушерський пункт. І вже сьогодні вночі окупанти 4 рази били по населеним пунктам тієї ж Куцрубської громади. Інформація щодо жертв та постраждалих не надходила. Між тим, територія держави-терориста минулої ночі також була атакована безпілотниками. Російські пропагандистські ресурси повідомляють про пошкодження нафтопереробного заводу на території Краснодарського краю та про пожежі на нафтобазах у Республіці Адигея та Тамбовській області. Також повідомлялося, що вже третю добу після атаки БПЛА горіла нафтобаза в Азові. Понад 20 гектарів полів на Миколаївщині вигоріло з початку літа. Такі дані наводять в ДСНС. Причинами є як природні, так і штучні фактори. Як убезпечити себе та запобігти лиху – дивіться далі у матеріалі Олександра Матюшенка. Це поле могло принести багатий врожай, прибуток фермерам, а також хліб українцям. Але цього не сталося, адже воно частково вигоріло. І причиною цьому – висока температура влітку, людська недбалість, а також чимало боєприпасів в полях Миколаївщини. Щороку в літню пору зростає небезпека пожеж у полях та екосистемах. Причиною може стати звичайний недопалок, спека, а зараз ще детонація снаряду. Працівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій доводиться реагувати на кожен виклик, аби врятувати палаючу землю, допомогти постраждалим і запобігти біді знову. Складного в гасінні пожежі це є те, що на даний час дуже велика територія у нас замінована і дуже мало є під'їздів до цих полів, до цієї екосистеми. Є тільки одна дорога, яка розмінована, яка шах ліво, шах право, вже ніхто не обстежував. Тобто нам дуже важко гасити. Небезпека замінувань відрізає і доступ до вододерев. Це ускладнює гасіння, додає Володимир Кушнір. Колишній Снігурівський район зараз в складній ситуації, бо після деокупації чимала територія тут залишається необстеженою. Для ліквідації кожної пожежі доводиться спрямовувати більше сил і ресурсів. Остання така крупна пожежа на хлібних масивах сталася біля села Галаганівка. Вогнем було захвачено 11 гектар пшениці. То, що було складніше, то, що не було вододерев ближче розташованих, і також велика кількість території була замінована. Плюс ще природні умови, сильний вітер та висока температура. Вигоріло 11 гектар пшениці, газили близько 4 годин. Такі надзвичайні ситуації несуть збитки не лише для підприємців, а й шкодять екології. Поле після пожежі важко загоює свої рани. На щастя, мені не доводилось бачити великих пожеж, але ризики існують дуже великі. Локально виникали пожежі із вигоранням до десятка гектар. В цифрах говорити не буду, це зрозуміло так, що шкода велика на сьогоднішній день може бути, враховуючи ціну. Яка б та площа не вигорала, а це в будь-якому випадку шкода. Якщо для малих підприємств це може бути значна шкода, для більших підприємств не така значна шкода, але це все одно шкода. Це все одно втрати, це все одно збитки. Чим ближче найспекотніший період літа, тим більша небезпека загорянь. Їх кількість може зростати по всьому регіону, не виключають у ДСНС.
початку червня 2024 року на території Миколаївщини виникло 6 пожеж на хлібних масивах. У результаті пожеж знищено понад 20 гектарів хлібних культур. Причини є найрізноманітніші, з них виділяються необережне поводження з вогнем, також підпали, випалення стерні та був один випадок потрапляння боєприпасів у результаті воєнних дій. Запобігти таким інцидентам реально, наголошують фахівці. Для цього місцевим жителям слід дотримуватися правил безпеки, сільськогосподарники повинні вживати необхідні заходи, а надзвичайники зі свого боку будуть напоготові. Сільськогосподарська техніка повинна переходити перед і після збиральних робіт технічне обслуговування. Комбайни повинні бути обладнані ланцюгами для заземлення. Обладнані повинні бути вогнегасними речовинами та приладдям. Обурювання, обкошування, обурювання полів, ґрунтообробіток, зачорнювання землі, щоб вогонь не міг перейти далі. І своєчасний збір урожаю, щоб не перестоювало на полі, зменшує ризики виникнення пожеж. Такі нескладні правила і відповідальне ставлення допоможуть уникнути великої біди. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, новини на телеканалі «Март». Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт ТРК «Март.ТВ». У Миколаєві суд призначив умовний термін водійці, яка 4 роки тому насмерть збила жінку. Нагадаємо, трагедія сталася у березні 2020 року на Намиві. Наїзд вчинила спортсменка Ольга Ладига, яка керувала позашляховиком, не маючи водійських прав. До того ж, стало відомо, що загибла була вагітною. І ось у червні 2024 року Заводський районний суд призначив винуватиці покарання у вигляді позбавлення волі строком на 3 роки. А далі на підставі статті 75 Кримінального кодексу України суд звільнив її від покарання з випробовувальним терміном у 2 роки. Крім того, з неї стягнуть більше мільйона гривень моральної та фінансової шкоди на користь родини загиблої. Її родичі заявили, що найближчим часом оскаржать вирок у апеляційному суді. Ще 10 українських дітей вдалося повернути з окупованих росіянами територій. Про це повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. Дітлахи розповідають про життя в зруйнованих будинках, обшуки окупантів, примусове навчання в російських школах та залякування через те, що вони продовжували здобувати українську освіту онлайн. Наразі малеча знаходиться у безпеці та оговтується від пережитого в окупації жахіття. У Миколаєві відновила роботу молодіжна рада при Миколаївській ОВА. До оновленого складу увійшли молоді люди віком від 17 до 35 років. Чим вони займатимуться та у чому полягають завдання ради – дивіться у матеріалі. Молодь, яка змінюватиме суспільство. У Миколаєві відновила свою роботу молодіжна рада при Миколаївській обласній військовій адміністрації. З цієї нагоди вперше за час Великої війни відбулося засідання оновленого складу ради. Це новий етап в розвитку молодіжного руху на Миколаївщині, активізації діяльності активної молоді. І якраз Миколаївська обласна військова адміністрація відкрита для нових ідей, нових проєктів, нових впроваджень, що ми сподіваємось, нам якраз допоможе зробити молодіжна рада. Молодіжна рада – це консультативно-дорадчий орган, який створюється для розробки та реалізації молодіжної політики. Іншими словами, це можливість для молоді Миколаївщини бути почутими. Молодіжна рада – це платформа. Це платформа можливостей, яка повинна стати ланцюгом комунікації між управлінням і молоддю, в першу чергу, об'єднати в собі студентських голів і студентські ради, як найбільш залучений орган. 20-річна Антоніна також увійшла до оновленого складу молодіжної ради. На її думку, сьогодні важливо об'єднувати молодь та ініціативи, які у майбутньому сприятимуть розвитку нашої області. У нас навіть в університетах є студентські ради, які вирішують дуже багато важливих питань, дослухаються до молоді та несуть думку молоді до голів університету. Так само і молодіжні ради, вони несуть думку молоді до влади. До молодіжної ради долучилися активні та ініціативні молоді люди нашого міста, які прагнуть впроваджувати нові проєкти, а також ділитися власним баченням змін у регіоні. Я прийшов на установчі збори обласної молодіжної ради, бо я вважаю, що це дуже важливо для молоді, тому що молодь має приймати участь у створенні того, що воно вважає важливим. Молодь має приймати участь у створенні місць для їх відпочинку, вона має навчатися, показувати іншій молоді якийсь гарний приклад, щоб вона розуміла, що
бути активним, бути розумним – це дуже важливо. Наймолодшому учаснику ради виповнилось 17 років, а найстаршому – 35. За їх словами, саме молодь здатна бути рушієм суспільних змін. Дуже важливо те, що наші молодіжні ради міста, області, районів повинні активно співпрацювати з іншими молодіжними радами інших областей міст України для того, щоб ми розвивали міжнаціональну партнерську цілу мережу, для того, щоб молодь могла обмінюватися досвідом між регіонами. У нас багато ідей, кажуть молоді люди, тож ми готові приймати виклики і творити історію. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». 100 центрів життєстійкості відтепер працюють по всій Україні. Наразі вони з'явилися у 22 областях. Їхнє завдання – допомогти кожній людині долати стрес, відновлюватися після кризових подій та залишатися включеним у життя. Тут надаються консультації з соціальних та психологічних питань. Мінсоцполітики планує запустити ще 100 таких центрів до кінця літа. Нагадаємо, у нашому місті центр життєстійкості працює за адресою вулиця 12 Повздовження, 50А. На українському кордоні у потязі Київ-Ужгород прикордонники затримали одесита, який намагався перетнути кордон, переодягнувшись бабусею. Затриманий пояснив, що сподівався непоміченим дістатися Словаччини. Далі без коментарів. Ви чоловік чи ви жінка? Жінка? Покажіть, будь ласка, ваші документи, які посвідчують вашу особу. У Миколаєві стартувала виставка фотографа Олександра Уса. Коротко про головне – це експозиція, що складається з 18 світлин, кожна з яких – це історія про мить, емоцію чи спогад. Детальніше про це дивіться у нашому матеріалі. Коротко про головне. Таку назву має фотовиставка, яку презентували в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Її автор – миколаївський фотограф Олександр Ус. Нова експозиція стала своєрідним провідником у світ пейзажів та жанрових робіт митця. У ній можна побачити його любов до подорожей, річки Південний Буг та краси рідного краю. Канва представлена на цій виставці. У мене є альбом про Кінбур, у мене є альбом «Принади Південного Бугу», у мене є по Дніпру, в мене є дуже багато інших альбомів. Ось я дивлюсь, вимальовується альбом «Туманні історії» і інше. Ось. І я хочу, щоб ось таких альбомів, вони, ті, які є, це добре, а ті, яких нема, щоб вони з'явилися. Експозиція приурочена до 70-річного ювілею фотохудожника. Всього вона налічує 18 світлин, кожна з яких – це історія про мить, емоцію чи спогад. Однією з найважливіших фотографій для митця є робота з альбому «Де живуть мрії». Останній мій проєкт – це маяки. Там маяки, там берег, там безмежні простори. Я там хотів зробити книгарню, я там хотів зробити кав'ярню, і я там хотів зробити невеличку галерею для всього, чого там є місце. Але настала війна, і ось це все зависло. Ну, є така робота, всі роботи в основному оформлені, а вона без рами. Вона не закінчена, але я думаю, що згодом вона буде закінчена. Це вже п'ята експозиція Олександра Уса, яку презентують у бібліотеці. Привітати фотохудожника прийшло чимало друзів та колег. Працювати з Олександром Олександровичем – класно. Він класний фотохудожник, і бібліотека отримує від цього задоволення. І ми надаємо можливості талановитому автору показати свої роботи миколаївцям і гостям міста. Це не просто там партнерство, це дійсно дружба. Ця виставка розповідає про різні періоди життя митця, тож усі охочі побачити світ очима фотохудожника можуть завітати на експозицію. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март». Наостанок про погоду у п'ятницю 21 червня. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 15 до плюс 28 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-західний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 50%. Залишайтеся з «Мартом», адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитися нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ТРК «Март ТВ». Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.